Чого варта справжня дружба, як найкраще знають ці двоє чоловіків. Приятелі з молодості віднедавна стали ще й товаришами по нещастю. Один втратив зір, іншому по хворобі ампутували обидві ноги. За 2 роки Борис Гаврилович звик до інвалідного візка, але через складність пересування по сходах вимушено ув'язнений у 4 стінах. Родина його близького друга Амірана вирішила полегшити долю чоловіка, встановивши у під'їзді пандус, та звернулася за допомогою в житлово-комунальні служби. Есть у нас товарищ, друг наш, он без обеих ног. И очень жалко, когда человек сидит в квартире больше 2 лет и не может выйти на улицу, погулять, подышать воздухом. Мы попросили, чтобы в виде исключения выделили тоже деньги. Это же наш человек, наш знакомый, хотелось помочь. Але из ЖЕУ навіть не передзвонили. Тоді допомога прийшла з-за кордону. Родини і друзі звернулися до фонду українців при вітчизняному посольстві у місті Берн. Ця благодійна організація уже давно відсилає фури з одягом, провіантами, медикаментами в зону АТО. Адресно закуповує антибіотики та сплачує за операції для поранених. Тож через 3 дні після запиту фонд погодився профінансувати і встановлення пандусу для Бориса Гавриловича. Українські жінки-емігрантки зібрали гроші своїми силами. Їм перечисляють і українці, живучі в Швейцарії, і не українці. Вони пекуть разные изделия, булочки, пирожные, торты. И вот на разных благотворительных вечерах приглашают всех, знакомых, незнакомых. Все приходят, всем очень интересна культура Украины. Все интересуются Украиной, сочувствуют, помогают и выделяют немалые деньги для помощи украинцам. Відкидний пандус встановили до самої квартири дідуся на 2-му поверсі. Відтепер замкнутий у квартирі життя позаду. Він плескає по плечу найкращого друга, жартує з дружиною, посміхається онуці. А оптимізму на майбутнє чоловікові не забракне. Тепер, жартує, зможе із товаришем ходити на побачення до дівчат. Інвалідність не завадить. А ноги почали гніти і все. Атеросклероз. Почало з першого правого ногу. Там отрезали ступню, отрезали, всем операцию делали, там целое дело. А потом нормально. Да люди без головы ходят, ну сколько без головы ходит. Я на балкон не выхожу, а на улицу выйду. Юлія Красовська, Дмитро Большак, новини 9 каналу.